Харкова виявилася досить впертою, і ми їй за це дуже вдячні. Бо це показує Тараса Царика, я слухаю. Української жінки. Просимо вашу увагу на екран. Оговтатися від подій ночі 30 листопада 2013 року, коли бійці Беркуту за наказом високого начальства зачистили київський Євромайдан від студентів, які там знаходилися. Інтернет і ЗМІ були переповнені відео та фото звірячих дій правоохоронців. Але про події ночі 30 листопада 2012 року мало хто пам'ятає. Про це не стільки гримів інтернет та ЗМІ, не висловлювали зауваження інші країни, не вболівали мільйони українців. Хоча, по суті, це був прояв тих самих звірячих дій з боку влади. Про жахіття, яке тоді відбувалося, дуже добре пам'ятає звичайна українська вчителька Ніна Москаленко. Я разом з сином повернулася з роботи. Квіртка була забита зсередини. Попросила, щоб відчинили. До мене підійшов чоловік і сказав, що є звідти ступнеш во двор хоч одною ногою, ми тебе випустимо кишки. Я викликала міліцію, але ніхто не пробував якось там відчинити фіртку. Приїхали деякі депутати, які, підійшовши до двору, сказали міліції, чому вона стоїть і бездіє. Ну, саме головне, допомогли люди, ми залишилися живі. Після того відбувалися погроми, були побиті вікна, побиті паркан. Тітушки присилали, була сфабрикована на мене підставна справа кримінальна. Мене садили до в'язниці, мене всіляко з прокуратури чинився тиск. Була дана команда звільнити мене з роботи. Я не здалася, я ніколи не здамся. Буду відстоювати свої права, я буду боротися за справедливість. Скільки вистачить у мене сили і снаги. Дорогі українці, я звертаюся до вас, щоб ми сьогодні згуртувалися. Зараз, коли нас так багато, ми можемо дуже багато зробити для України. Зараз ці бандити дуже-дуже налякані. Ми перестали терпіти цю несправність. Вони нас арештовують, кидають до в'язниць. Ми сьогодні просто хочуть залякати. Заляканий народ – це покірний народ, але ми, звичайно, такими не будемо. Українська нація – це дуже сильна нація. Нам сам Бог допомагає. Ми повинні боротися за справедливість і за краще життя в своїй країні, на своїй землі. Прийдуть для нас кращі часи. Головне, щоб ми вистояли разом, щоб ми не зламалися. Нам треба обов'язково побудувати це краще майбутнє для наших дітей. Дякуємо пані Ніні Москаленко. Вона справді мужня. І вона продовжує цю боротьбу. І ви знаєте, з таких одиноких, ну не можна ж так. Дійсно, тепер, коли ми вже зібралися, ми маємо дійсно поставити раз і назавжди ту крапку, щоб ніхто не міг так беззаконно собі дозволяти виселяти просту жінку. Не хоче, значить, бити. Хлопці стояли мирно, нікому нічого, і дівчата не робили, не чинили ніякого опору. Взяли, побили. Тому що вони звикли, шановні. Сьогодні ми аналізували. Після того великого розчарування у наших там лідерах чи лідера після 2004 року, так, люди розчарувалися, зневірилися. Доброго вечора. Але знову до нас приєднався пан Олесь Харченко, народний артист України, лауреат премії імені Тараса Шевченка. Буквально 15 хвилин тому пан Олесь співав на сцені тут на Майдані і зараз підійшов до нас, щоб дещо нам сказати. Правильно, вітаю вас. Я всіх вітаю, шановних друзів, хто дивиться нас тут в Україні, за межами України, бо 3 дні я пролежав хворий, і мені з Нью-Йорка дуже багато друзів моїх говорили, чому ти ще не співав на Майдані, але тільки мене відпустив тиск, я тут, бо я ту вистояв революцію, я стояв на Майдані 9 років тому, і я не міг сьогодні не бути з вами. Я всіх вітаю і бажаю всім тої витривалості,
яка є у наших майданівців. Це вся Україна, а скільки приїхало наших братів з-за меж України. І я хотів би ще сказати таку річ, багато є тих от застраханих, а можна ще інше слово, я його не можу сказати, бо це тільки на тому Майдані вживають таку лексику, що... Здорові люди такого не можуть говорити, що я з квартетом «Явір» та своєю покійною дружиною приїхав не весь світ, але десь півсвіту ми проїхали. Я бачив, як живуть на американському континенті. Всі країни майже Європи я проїхав і бачив. Бачив, як живуть. Я з дружиною співав перед Меркель, Ангелу, яка це просто і в той же час – це справжня жінка, толерантна, яка керує прекрасною державою. А нам треба вчитися, як керувати, як працювати, як будувати цю державу. Не проспівав я одну пісню, не прочитала ця апаратура моєї мінусовки, але я скажу кілька слів, бо це пісня нашого відомого поета, киянина, відомого пісняра, великого патріота України Вадим Крищенка. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори й доли, переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну нині, прісно й вовік. Слава Україні! Як воно було співати на... До речі, так часто залишається, три дні лежав хворий і переривається. Якраз коли я так емоційно оце сказав про те, що я думаю про них, тут відразу та людина, з якою тут було нам надійніше, і тієї ночі, і кожної. Віталій Кличко! Ні, мабуть, не треба, вже Віталій Кличко. А, добре. Почекаємо на Кличка, а потім ще повторимо. Добре? Слава Україні! Я вітаю кожного. Кожного з вас. Кожного з вас, хто стоїть. Вже третій тиждень. Я тільки що спілкувався, кожен день кожу між вами, спілкуюсь з багатьма з вас. Звертались до мене люди, кажуть, ну потрібно якісь дій. Потрібно, ну ми вже самими стояти, ну потрібно дій. Ми розуміємо, що ми хочемо отримати результат. Розуміємо це і не хочемо, хочемо його швидко отримати. Але іноді нам потрібен час. Нам потрібна воля, бажання і витримка. Це дуже важливо. Ще два тижні тому це хтось казав, ну це неможливо, що уряд піде, міністри підуть. Сьогодні вони вже кажуть, давайте будемо міняти деяких міністрів, змінимо, але щоб 90% змінимо. Які 90%? Весь уряд повинен піти в відставку, так? Уряд геть! Чому вони пішли? Чому вони пішли в відставку? Саме ніколи б не пішли. Ми їх змусили. Ми стоїмо тут. І ми знаємо, що ми не підемо додому, тому що ми будемо вимагати для того, все для того, щоб хлопці всі були звільнені. Вони не хотіли нас чути. Вони ще до кримінальної справи завели. Не хотіли чути нас, а ми довели. І майже всі вже звільнені. А ми вимагаємо, щоб всі були звільнені і всі кримінальні справи закрити. І ми цього доб'ємось. І ми доб'ємось того. Сьогодні я був з лідерами опозиційних сил у прокурора Джонки, де ми сказали, що зараз вони починали вже здавати один одного. Зараз відсторонили Попова, Сівковича, Коряку. Але це не ті люди, які відповідальні за це. Це маленькі, знаєте, такі, у них вже керівництво є. Але це високе керівництво. І ми будемо робити все і вимагати, щоб кожна людина, не тільки ті, хто виконували, а ті, хто давав цей ганебний наказ бити дітей, були покарані,
І ми будемо вимагати цього також. Так? І ми будемо вимагати, щоб цей уряд, який покращував життя, так багато покращував, що українці вже не знають, що вони вийшли вже, не знають, як жити. Вони ж вийшли вже всі, вже на вулиці. Вони кажуть, досить, ми не можемо так жити, ми не хочемо жити. І цей уряд відповідальний за ту економічну кризу, в якій знаходяться українці, і не можуть впевнено дивитись завтрашній день, за ту політичну кризу, яка зараз в Україні. І ми впевнені, що уряд повинен не частково, деякі міністри, а весь уряд повинен піти в відставку. Так? Але ми можемо це зробити тільки, коли ми будемо вимагати. І це результат. І хто каже, що нема результату, ті, хто каже, що нічого не відбувається, ні, відбувається. Ми всі повинні об'єднатись, щоб нанести удар по цій корупції, по цій владі. І у нас результати є. А ті, хто сумнівається, хлопці, людина, яка в собі сумнівається, ніколи не виграє, ніколи не переможе. І я хочу вам до кожного звернутися, ні якого сумніву. Ми боремось за наше майбутнє. Ми боремось за нашу державу. Ми боремось за майбутнє наших дітей. І ми боремось за правду. І це дає великі сили. Ми боремось за ідею. Ідею жити в сучасній європейській країні, де найголовніше є захист прав і свобод кожної людини, де закон кожен рівень для кожного і кожен рівень перед законом. І я впевнений, ми цього доб'ємось, але тільки разом. Тому що разом ми велика сила. Я звертаюся для кожного з вас. Ви повинні набратись терпіння. Ми повинні стояти, ми повинні вимагати. І ми дотиснемо владу. Зараз влада нам показує. Вчора відбулись вибори в 5 проблемних округах. Знов махінації, маніпуляції, робляться все. Вони готуються до 2015 року також будь-яким чином залишитись при владі. Ми цього не дамо. Не дамо і зробимо все. Тому що панувати в Україні може бути тільки народ України. А не хтось, хто думає, що він Бога за бороду схватив і може робити все, що завгодно. І тому ми будемо вимагати дострокових виборів цієї ганебної Верховної Ради та президента. Так? Ми зможемо це добитись. Але нам потрібно терпіння. Нам потрібно знати, що ми хочемо, і шлях, яким ми йдемо. Так, тяжко. Але ми змінимо один одного. Ми приходимо, ми стоїмо, і ми впевнені в наших силах. І ми будемо переможцями, але при одній умові. Знаєте яка? Без боротьби перемоги ніколи не буде. Ми боремось і ми переможемо. Слава Україні! Вибачте, що не відписував чи не відповідав всім, тому що тут і був виступ Кличка, і артистів, тобто зараз я дам ще слово для інтерв'ю. Єдине, що скажу, що мені знову надходять різні речі, які люди загубили. Хочу відразу перед тим, відразу скажу, тут в мене телефон такого золотистого кольору, Nokia, не знаю, яка там Nokia, має на увазі якої там марки. Одним словом, така золотенька Nokia. Хто загубив, звертайтеся до нашої охорони. От, якщо не будете звертатися, то я бачу, що сьогодні в нас вже з'явилися. Ми повертаємося до пана Олеся Харченка. У нас трошки були технічні проблеми. У нас не вдалося почути його вірш, який він читав чудовий. Ми попросимо повторити, будь ласка.
надходять все ж таки записки. Обнімаю всю Україну. Я дуже прошу. І знаєте, хотів би завершити свій виступ словами відомого поета пісняра Вадима Крищенка, великого патріота. Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли в переплетенні рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили і хранить Україну нині, прісно й вовік. Слава Україні! Але разом з тим, ви розумієте, коли ми часто говоримо про провокацію тих людей, які перевдягнуті ходять, бродять тут, то це одна з частин провокації, яка має також відвернути, не те, що налякати, а відвернути людей тут перебувати. Бо коли людина прийшла і дійсно вже начебто добре заховала десь свій гаманець, чи посвідчення, чи паспорт, ну чи якісь особисті речі, так? А вони її витягнули, вона починає потім думати, що я піду, в мене знову щось витягнуть або ще щось. Тобто є, це частина з провокацій тих задуманих, щоб ви розуміли. Тому дійсно ті провокатори ходять і дуже хороші мастаки, мають умілий ручки, як то кажуть. І нам пару слів добрих сказав Олесь Харченко, народний артист України, квартет «Явір», лауреат премії Шевченка. Цікава людина, добре, що така інтелігенція українська є з нами, каже правду. Взагалі внутрішні кишені, куди ну вже ніяк не залізе, як то кажуть його рука. Так, Кличко, оратор слабенький, тягне бок, оратор сильний. Кличко має авторитет іншого типу, зароблений на спорті. Кожен має свої плюси, мінуси. Тому ми представляємо гурт, який називається Switch on Light. The Light. The Light. Switch on the Light. Ну що ж, вітайте! Добрий вечір, Майдан! Switch on the Light тепер вас трошки розвеселить, розігріє. Там хтось питав мене, чому я не відписую, тому що не міг просто не перебувати людей. Вони були, це було важливіше. Було таке питання, чому я спілкуюся здебільшого з дівчатами. Я думаю, що це для мене природньо, як для молодого хлопця. Тополь, дякую, що ви з нами. Шарм-9. Українська система проміння, вона така посткомуністична в нас залишилася. Аленце, привіт!
Вікторі, дякую. Дай потрошки домовляються вже. Я вже майже здоровий. Інга Траунгрун. Ще Тарас Цадик хотів щось спитати мене, я ж не пам'ятаю що. Мікал, дякуємо. Мені за цю роботу платять. Щирими серцями, усмішками, поцілунками, рукостисканнями і спілкуванням. І це найкраще, що може бути. На кінець життя я буду мати не гроші, а друзів. Як є анекдоти, як ховають одного чоловіка, священник веде похорон, і на похороні тільки є одна жінка цього чоловіка. І священник питає, а чому на похорон не прийшло... Не прийшли люди, що в нього немає друзів. А жінка каже, а в нього, знаєш, що ми не прийшли? В нього в Фейсбуку аж 1000 друзів було. Я щасливий, що не в Фейсбуку, а в реальному житті є дуже багато друзів. І це найбільша зарплата. Я забув, як ця група називається. Як нам в школі позакласний вчитель задавали читати, і питав вчитель, а про що ця книжка? А ти відповідаєш, та вже забув. А ти читав? Так, читав. А про що? Забув. І так 10 книжок перепитував. Про що? Та читав, але забув. Так само я тут. Забув, як ця група називається. Тарас Сарік, значить, Руслану нібито викликали в СБУ дати свідчення про це побоїще, яке відбулося з 29 на 30 листопада цього року, коли вона була там присутня, як свідок. Але це офіційне було запрошення. Що реально там творили, ще немає відповіді. This is
Альф-патріот. Запорожці антимайданівці мітингують за остатку Януковича, тому що він не заплатив за антимайдан. У нас є картинка і звук. Чи у всіх пропала звук і картинка? Толя невдовзі зараз розпочне трансляцію. Поки що Шар'яник. Зараз ми на секундочку зникнемо, десь на хвилину-дві з ефіру, нам потрібно перезавантажити техніку. Залишайтесь з нами.